Всім привіт! У нас з'явилось трішки новинок. Зараз я вам їх продемонструю. Пневматичні пристрої бачимо деякі. Раніше вже були на каналі. Наприклад, як MR654K. Ось такий девайс пневматичний. Демонструю ось пневматичний пістолет. Раніше він був у мене на каналі. Купував його вживаним. Ржавим, відновив і має вже такий більш-менш якісний вид. Ось MR654K. Так, в сторону його. Одразу до нього це кейс. Невеличкий такий кейс. Тут до нього додатковий магазин запасний. Магазин у розобраному стані і запчастини до магазину маємо ось тут. Це у нас те, що до пневматичного пістолету відноситься. Також до пневматичного пістолету два газових балончика від Crossman та SAS. І кульки. Тут дається 500 кульок. Так, що у нас далі тут? По порядку будемо. Ось коробка від Safari RF440. Це від мене там від деяких пристроїв залишилось. Тут паспорти на пневматичні гвинтівки мої, на флабери, деяка макулатура також ось. Ну, це теж в сторону відкладемо. Така коробка є. Тут в коробці теж незавершені проєкти. Це у нас Альфа 441. Ось можемо побачити. Ну, мабуть, якось ще з часом дороблю цей незавершений проєкт. Ще можете спостерігати в кадрі пневматичний пістолет. Це у нас ІЖ-53. Олена давно таки хотіла пневматичний пістолет. В комплекті з ним одразу була ось така книжечка, паспорт. Пістолет пневматичний, стандартний ІЖ-53М. Також в комплекті вита пружина сталева. І шомпол ось такий закручений. Ну, напишіть в коментарях, він не повинен бути закручений, типу як для нарізів чи ні. І ще бонусом у комплекті чимова купа куль. Тут різної форми. Ну, потрібно, мабуть, їх якось посортувати. Бачу тут остроголові, круглоголові, оздай, мабуть, ще якісь. Ну, потрібно буде дивитися. Так, це відкладемо. Пістолет. До речі, тут трішки нештатна якась гайка була, але це такий собі доволі класний пістолет, дістався нам за дуже приємною ціною і гарним комплектом. Ще ось такі чешські набої. Ось коробочка чешських набоїв. Також для флаберів дуже потрібна штука. Також тут у нас йоршик для чистки флаберів і накладки дерев'яні. Ось без нічого можна просочити мастилом для револьверів Альфа, для флаберів їхніх. І ще залишається дуже багато різних каталогів, наприклад, Латек, Ата Армс. Кому цікаво, можна окремо якесь відео зробити, чи Зет, Сміт і Весен, Карера, теж доволі товстий такий. Ось іще Баліклі, потім Латек, новий такий, деякі навіть, ну, швидко вам не прочитаю. 5.11 Tactical, Safari 2018 року, ось Тісас, ось такий, Вальтер, каталог, Меркель. Ось, будь ласка. Ще тут є різні європейські бренди. ЧЗ, Беретта. Знову 5.11. Ще маємо Savage. Потім Латек старенький 15-го року. Ще там якісь певні. Латек. Ну, тут деякі я швидко навіть
не прочитає, що це за. А, чи АПА, ось, наприклад, теж цікава зброя. І ще один Беретта. Кому що взагалі далі цікаво буде подивитись, пишіть в коментарях, також ставте лайки. Хто не підписався на канал, підписуйтесь. Долучайтесь до спонсорства. Дякую тим уже, хто є спонсором. Ну і всім до побачення, до нових зустрічей.